не віддавай, бунтуй, кохай, права не віддавай, бунтуй, кохай, права не віддавай. Don't be afraid to do what you believe in, what your heart are beating for, and no matter how hard it would be, just keep going and everything gonna be okay. And that is why I want to show to people with my own example. I believe in it. I'm Vitalina Koval, I'm from Ukraine, human rights and LGBT rights activist. Для мене активізм дуже пов'язаний з моїм особистим розвитком. Тому що в мене зайняло дуже багато часу для того, щоб прийняти себе і зробити камінаут. Після того, як я його нарешті зробила, я зрозуміла, що я хочу боротися за рівність, я хочу боротися за права, я хочу присвятити цьому весь час. Невідомі напали на учасниць заходу за права жінок. Дівчата з плакатами облили червоною масляною фарбою. Ми бачимо, що це злочин. I've been attacked so many times, but I'm not afraid anymore. Because I think that fear is why you fail. I want everyone to be equal, despite color of skin, sexual orientation, gender identification, beliefs. Are you ready? Let's go! I'm nervous. В Україні зараз дуже багато проблем, тому що за останні два роки сильно активізувалися націоналістичні угрупування праворадикальні, і вони щинюють фізичні напади. Ну, тобто, вони б'ють людей. Також не зникла нікуди дискримінація. Ой, спасибо большое. Ладно, извини. Спасибо. Thank you. You're welcome. Thank you. Bye. Bye. What a nice people. Wow. Wow. Хорошего дня вам. Спасибо. Классно. There are two boys and they're filming me. Сейчас будет жарко. Hello. Сексуальні уподобання написали на табличці. Я тут написано, що я ЛГБТ-активістка. Да, тут да. Нічого не написано це про мої ЛГБТ сексуальні. Саме... На я перепрошую, ви мене обійняти підійшли, чи ні, що? Ні, упаси Боже, я з бочинців не обіймаю. Взагалі, я вважаю, що всі ці проблеми, які в нас є зараз з правами людини, вони десь від... Можливо, не дуже хорошої освіти, загальної інформованості населення про ті ж самі питання ЛГБТІК-спільноти. Але я вас образила? Ні, я перепрошую, я вас образила. Мою... Ви закон. Хто їх не дотримується, тих називають бидла. Ви бидла. Ви... Але мене це не лякає. Ну, я готова продовжувати. І я думаю, що ну, колись ці загрози вони просто перестануть існувати. Зараз гранти живеш. Незважаючи на це, що вони стояли постійно біля мене і ображали мене, до мене підходили люди і обіймали мене. І це було дуже круто. Я настільки побачила, що ці люди, по-перше, сміливі. Здравствуйте. Спасибо вам. Мої опоненти не репрезентують суспільство, агресивна меншість. А коли стикаєшся просто з людьми, з тими, хто просто прогулюється вулицями Києва, то отримуєш масу позитивних емоцій і починаєш трошки більше вірити в людство.